Весь патрон «Жабеня і кріт» – це герої віршованої ляльковою відеоп'єси для дітей «Казочка про маленьке жабеня». Повчальні уроки створили освітяни та вихованці Кропивницького міського центру дитячої та юнацької творчості. Сюжет знімають за п'єсами місцевого поета Павла Чорного. Ідея виникла створити 10 віршованих казкових п'єс, які, ну, вони є абсолютно новітні, тобто це не плагіат, це не запозичення з якихось літературних інших джерел, але вони пишуться в нашій українській літературній традиції. І найголовніше, щоб там була наша народна мудрість, яка дає дійсно оці психологічні сили дітям і націлює їх на таке майбутнє позитивне і переможне. Над створенням проєкту команда працювала місяць. До акторів долучився й автор твору. Він у п'єсі виступає в ролі казкаря. Я вперше працюю з ляльковим театром. Мені було цікаво подивитися, як іде процес постанови. І мені було важливо це все для того, щоб врахувати потім. Ляльок всіх персонажів команда виготовляла власноруч. Ось такі в нас є герої. Деякі з них будуть постійними в кадрі. Мені допомагали колеги мої, які працюють зі мною в Центрі дитячої та юнацької творчості, і мої колеги зі станції юних техніків саме творчо долучились до виготовлення ось таких персонажів, яких в нас не було. У нас є в наявності певні персонажі, але треба було доробити, довиготовляти, достворювати певні ось такі ось образи. Технічна робота над знятою п'єсою була одним з найскладніших етапів. Підбирається відповідна музика, підбираються деякі характерні акценти твору, тому що емоційний стан твору передається саме звуковою доріжкою. Далі вже відбувався процес відеозйомки і сам монтаж. В майбутньому з авторського проєкту планують створити методичні матеріали для навчання дітей. Сам проєкт «Школа перемоги» зорієнтований на те, щоб зараз нашим діткам вселити в їхні дитячі серця віру і надію в щасливе майбутнє України. Ми беремо на себе таку відповідальність і місію навчити їх, як перемагати. Тобто, що велика наша перемога, вона складається з маленьких перемог у певних обставинах. Наступні п'єси планують відзняти засобами пісочної та пластилінової анімації. До їх створення залучатимуть вихованців гуртків Центру дитячої та юнацької творчості. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН.